Юра, перше, чим я оголошу, що сьогодні місто Тернопіль отримало історії краси нову міст. Я хочу подякувати вам, шановні глядачі, тому що ми 10 років для вас робимо. Хочу подякувати вам, дівчата, тому що 10 років ми працюємо для вас, тому що ми стараємося дати вам здорове життя. Знаєте, в нас через буквально там годину наступує якийсь певний період. Добре, що ми трошки продовжуємо цих політичних подій. Ніч тиші, так? Але ми не є будь-які там політичні дебати. Ми сьогодні оголосимо зараз вам. Я думаю, може ви допоможете. Хто не вже став міст Тернопіль 2019? Давайте покричимо. І може ви вгадаєте. І так, глядачі, на вашу думку, який номер? Чую номер 150. Нема таких номерів. Давайте ще номер. А тепер давайте, може ім'я хтось знає учасниці? Давайте. Хто-хто? А тепер, Юра, пані та панове, файне місто Тернопіль отримує в 2019 році файну міст Тернопіль номер 2! Учасниця під номером 2! Козинська Яна! Це історія! Ми нас любимо, ми для вас! Дякую, що ви є! Дякуємо! Давайте до наступної зустрічі! Козинська Яна! Міст Тернопіль 2019! Браво, Яночка!